В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз говоримо про безпеку на Новий рік. Рятувальники вкотре нагадують, як зробити так, аби в вашому будинку, в вашому домі не було біди. Сьогодні з нами Євгенія Дудка, речниця управління ДСНС у Дніпропетровській області. Пані Євгенія, я вас вітаю. Ну що ж, давайте нагадаємо вкотре, однак, це треба робити, і як же ж так зробити, аби свята пройшли без біди? Так, доброго дня. До Нового року у нас залишається 5 днів, тому надзвичайники ще більш посилено працюють над тим, аби кожному громадянину нашої області нагадати про правила безпеки. Але кожен має розуміти, що його безпека залежить від його відповідальності. Тому надзвичайники Дніпропетровщини виходять на вулиці міст, селищ, територіальних громад, аби поспілкуватися з громадянами стосовно правил пожежної безпеки в побуті, стосовно головних правил, яких варто дотримувати під час святкування новорічних та різдвяних свят. Також ми нагадуємо про правила користування піротехнікою, адже це самі такі три основних моменти, на які кожен має звернути увагу. Стосовно щодо пожежної безпеки в побуті. Уже більшість громадян встановили ялинки у себе в домівках, тому ми хочемо ще раз нагадати, що потрібно пильнувати за електричними гірляндами, не запалювати свічки поблизу ваших гарних ялинок, не встановлювати прилади обігріву помешкань біля ялинок, адже ялинка, як справжня, так і ту, яку ви купуєте в магазинах, вона є легкозаймистою і може спричинити пожежу. Нагадуємо про те, що декілька вдохів горючих продуктів вистачить для того, щоб людина могла знепритомніти, втратити свідомість і сталося лихо. Тож ми закликаємо, вкотре нагадуємо, що ваша безпека у ваших руках, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, будь ласка, контролюйте дітей, в побуті і на вулиці, розповідайте їм про правила безпеки, навчайте їх культурі безпечного поводження. Тому що основна така зараз у нас небезпека полягає в тому, що діти йдуть на канікули, батькам за клопотами і підготовкою до новорічних та різдвяних свят немає так дуже коли за ними пильнувати. Тому звертаємося до кожного дорослого, до батьків, до старших братів, сестер, до бабусів і дідусь, що пильнуйте за дітьми, нагадуйте їм правила безпеки, особливо нагадайте їм, що забороняється користуватися відкритим вогнем, забороняється користуватися дітям піротехнічними виробами, адже це все несе велику загрозу як життю, так і здоров'ю дитини і оточуючих. Хочеться стосовно сказати ще ялинок. Дуже багато можемо спостерігати те, що їдучи уже вечірнім або нічним містом, можна дуже багато побачити гірлянд, які розташовані і на вікнах, і видно, коли ялинка стоїть і вімкнена гірлянда, і вночі, і ввечері. Будь ласка, шановні громадяни, якщо ви лягаєте спати або виходите з свого будинку, не залишайте увімкненими електрогірлянди, адже це все може призвести до великої біди. Пам'ятайте, що особливо квартири, пам'ятайте те, що якщо станеться займання в вашій квартирі, буде зіпсований новорічний настрій як у вас, так і у ваших сусідах. Адже така біда, вона всіх може затронути. Також хочемо звернути увагу на тому, що починається час, коли купують бенгальські вогники, коли купують якісь петарди, купують якісь ще піротехнічні вироби. Звертаємося до всіх, будь ласочка, звертайтеся і купуйте тільки в спеціальних магазинах. Не купуйте на вулицях, на створених якихось базарчиках людьми. Якщо ви хочете вже, щоб був Новий рік з вогниками, зробіть і потурбуйтеся про свою безпеку. Купуйте піротехніку тільки в спеціальних магазинах. І в жодному разі не дозволяйте піротехнікою користуватися дітям до 18 років. Чітко прочитайте інструкцію перед її використанням, адже
бувають моменти, де людина допускає маленьку похибку, і така похибка може стати причиною великої трагедії. Також хочеться звернутися і до господинь, які будуть готувати смачну вечерю. Пильнуйте, будь ласка, ситуацію на кухні. Не залишайте увімкненими електричні пристрої, не виходьте, не полишайте приміщення кухні. Не залишайте легкозаймисті речі поблизу ваших газових плит або електричних. Не залишайте дітей самих на кухні. Пильнуйте це все, адже такі підготування, зараз ми всі розуміємо, що ми готуємося в дуже посиленому режимі. Ми хочемо і смаколики приготувати, ми хочемо, щоб і в будинку було гарно, яскраво. Ми готуємо гарну вечерю, запалюємо вогники, запалюємо свічки. Але потрібно пам'ятати, що за гарним настроєм не варто забувати про пожежну безпеку в побуті. Власне, давайте ще зупинимося далі на піротехніці. Угу. От тут величезна проблема – алкогольний стан сп'яніння, так і піротехніка. На це ніяк рятувальники не вплинуть, ні поліція, ніхто. Це тільки свідомий вибір наших так городян. Де можна запускати все ж піротехніку? У дворіцях чи краще? Там, на що треба звертати увагу? І як може піротехніка вплинути на, так бути причиною пожежі? Ну, ви ж розумієте, що свідомість, вона у кожного своя. І якщо людина розуміє те, що від нього, від його дій залежить і життя, і атмосфера, і настрій оточуючих, то всі подбають про, наприклад, безпечний запуск піротехніки заздалегідь. Підготують спеціальне місце, подивляться, чи у випадку, якщо піротехніка неправильно спрацює, там перевернеться, ще щось, чи комусь це буде загрожувати, чи не буде. Ну, потрібно перш за все подивитися, щоб не було ніякого гілля, не було дерев високих, не було будинків поруч розташованих. Адже бувають такі випадки, коли піротехнічний пристрій спрацьовує не так, і всі салюти, всі фейерверки летять комусь в будинок. На балкони вибивають вікна, потрапляють до помешкання, через це може трапитися пожежа. Тому потрібно про це потурбуватися, щоб галявина, там, де ви будете запускати піротехніку свою, була чистою, щоб поблизу не було ні людей, не було будівель. Але якщо це взяти місто, то, вибачайте, піротехніку запускають зараз у нас на дитячих майданчиках. І поруч знаходяться багатоповерхові будинки. Це вже є порушенням. Це вже може статися для когось лихо. Тому хочеться попросити, щоб свідоміше підходили, читайте уважно інструкцію, в інструкції все повністю написано, скільки метрів і від чого має знаходитися цей піротехнічний пристрій, адже вони є різні, до різного пристрою такого свої певні вимоги. Але саме найголовніше те, що дітям до 18 років, а це вже не тільки діти, це й підлітки, але все ж таки до 18 років заборонено категорично користуватися такими виробами. Тому ми звертаємо увагу батьків на тому, щоб вони подбали, адже безпека їхніх дітей – це їхня відповідальність. І як би надзвичайники не навчали, ми виходимо на вулицю міста, ми поспілкувалися 2 хвилини, а ви зі своєю дитиною перебуваєте і ввечері, і зараз діти вже на канікулах. Навчайте, говоріть, проговорюйте ті трагічні випадки, які вже трапилися, їх показують по телебаченню, їх дуже багато в інтернет-мережі, тому візьміть декілька. Наприклад, якщо взяти нашу область, то в минулому році було травмовано 12 людей саме через піротехніку. З них це 6 дітей. Тобто, будемо говорити 50 на 50. 50% дорослих, 50% дітей. Це великий процент. Тому потрібно навчати, потрібно щодня проговорювати, говорити. Адже дитина виходить на вулицю, ви не можете проконтролювати, чим ваша дитина буде займатися. Говоріть. Зрозуміло, що не всі діти слухають. Зрозуміло, що ми колись були дітьми і також говорили своїм батькам, що так, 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 я трогати не буду, а йшли гуляли. Але потрібно пояснювати, що у разі якоїсь неправильної спрацювання піротехнічного виробу можна скалічити собі життя і травмувати дуже себе і своє здоров'я.
Дякую вам. Повертаючись до побуту, так, та безпеки в побуті, як часто домашні улюбленці можуть спричинити пожежу, так, і яким чином? Ну, дивіться, домашні улюбленці, будемо перш за все говорити, це пухнастики наші, так, і собачки, і котики. Всі знають, що котики собі дозволяють дуже багато помешкання, вони можуть бути скрізь, і на ялинках, і на камінах, і на столах. Тому дуже просимо, свічки в жодному разі не залишайте без нагляду. Виходите з кімнати, там, з приміщення, все потрібно гасити. Також пильнуйте, щоб коти ваші, котики і собачки ніяким чином не змогли зрушити з місця ялинку. Адже ялинка може впасти, вона може пошкодити, наприклад, дроти електрогірлянди, може трапитися коротке замикання. Це все припущення, але все ж таки потрібно самі найменші деталі прорахувати, аби не зіпсувати свого гарного настрою, аби свята пройшли безпечно і вдало, запам'яталися тільки яскравими гарними моментами. Тому всім громадянам, всім мешканцям нашої області я бажаю сісти, детально продумати святкування, врахувати всі правила безпеки, подивитися, де і що може трапитися, уникнути якихось серйозних таких моментів, тому що, ну, трапитися в побуті може все, що завгодно. І пухнастики наші можуть щось зробити, і діти, і це все трапляється тоді, коли знаходиться без нагляду. Тому потрібно дивитися, уважними бути, відповідальними бути. І дорослим все ж таки потрібно самим продумувати всі детальніші умови безпеки їхньої. В якому режимі будуть працювати рятувальники? Рятувальники працюють в посиленому варіанті несення служби. У нас будуть на щодобовому чергуванні всі підрозділи, всі надзвичайники. Будуть організовувати спеціальні мобільні та оперативні групи, які будуть реагувати на надзвичайні події, ситуації. Так що ми все ж таки все одно сподіваємося, що люди дослухаються до правил безпеки. Зараз в інтернет-мережі, в соціальних сторінках дуже багато ми рекомендуємо, ми висвітлюємо всі правила, де можна взяти їх, виписати, роздрукувати, повісити в себе, наприклад, на магнітик на холодильнику, щоб подивитися наглядно, чого потрібно дотримуватися в побуті. Це ж стосується всіх. І на кухні господинь, і в кімнатах всіх гостей. Тому, будь ласка, ваша безпека залежить тільки від вас. Ми завжди на цьому наголошуємо. Ми вже приїжджаємо тоді, коли правила пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності були вже порушені. Ми вже нічого не можемо вдіяти. Ми вже гарний настрій новорічний не повернемо назад. Новий рік та Різдво – час святкувань, і, на жаль, або на щастя, я не знаю, у дорослих та дітей забагато часу. Як багато чекаєте хибних дзвінків у новорічні свята? І наскільки це є проблемою не тільки на Новий рік, а й взагалі? Ну, хибні дзвінки, вони були і будуть. Зараз навіть ви бачите по замінуваннях, ледь не щодня надходять до служби порятунку виклики про те, що десь замінований той чи інший торгівельний центр або ще якийсь об'єкт. Люди цим жартують, але хочеться звернути увагу на тому, що коли надзвичайники залучаються на ваш хибний дзвінок, десь може понадобитися їх суттєва допомога, десь може трапитися пожежа, а цей черговий підрозділ вже може просто не виїхати, адже він залучений на хибний виклик. Дзвінків таких у нас трапляється багато, будемо казати так, адже бавляться як дорослі хибними викликами, повідомляють про них, так і бавляться діти. Новий рік – таке свято, де дійсно дуже багато вільного часу. Чомусь люди думають, що це смішно зателефонувати до служби порятунку і
запитати про якісь речі дивні. Але ж все ж таки звертаємо, що Державна служба з надзвичайних ситуацій – це не довідкова служба. Ми реагуємо на надзвичайні події, і якщо будуть перезавантажені наші лінії, ми просто не встигнемо вчасно комусь допомогти. Хочеться закликати, щоб люди думали перед тим, коли звертатися до нашої служби. А стосовно ще повідомлень, то також хочеться зазначити, що є повідомлення, коли люди повідомляють про пожежу або іншу надзвичайну ситуацію, вони телефонують і говорять, у нас пожежа, і кладуть трубку, відмикаються. Тому ми хочемо сказати, що ми не можемо відслідити, де саме ви знаходитесь, тому дуже просимо подавати інформацію вірно, вказувати чітку адресу, вказувати чітко, що саме трапилося, своє ім'я і контактний номер телефону. Адже буває все різне, і нашим надзвичайникам іноді доводиться зателефонувати заявнику, а ми не можемо зателефонувати. Дають або невірний номер, або вже не беруть слухавку. Таке траплялося і не раз. Коли нам потрібно було чітко встановити адресу, де сталося, а ми не знали, куди їхати. Адже люди перепутали назву вулиці. Я вам дякую дуже за таку цінну і так надзвичайно корисну інформацію для дніпрян та жителів Дніпропетровщини. І нагадую, що наші гості сьогодні була Євгенія Дудка, речниця управління ДСНС, головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про правила безпеки на новорічні свята. Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11:15 ми поговоримо про правила зимової риболовлі, а о 12:15 – як, власне, піротехніка та салюти впливають на тварин і чому варто подумати перед тим, як запускати так салюти. Якщо ви бажаєте задати якесь питання або запропонувати свою тему для вас важливу, наразі на екрані ви бачите наші номери телефонів, наші соціальні мережі. Дзвоніть та пишіть, шукайте дописи прес-центру, пишіть у коментарях ваші питання. Ми обов'язково їх побачимо та про це запитаємо. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.